Вітаю вас, шановні наші глядачі, слава Ісусу Христу! В рамках нашого філософсько-богословського проєкту ми продовжуємо досліджувати історичні та інтелектуальні витоки європейської цивілізації, власне, культурні цінності Європи. І сьогодні ми поспілкуємося про такий дуже вагомий елемент європейської ідентичності, як внутрішній світ людини. Я думаю, що з огляду на важливість цього аспекту ми присвятимо цій темі не один, а два випуски, а вже потім будемо рухатися далі до розгляду наступних елементів європейської цивілізації. Звісно, певний рівень психологізму він був притаманний і іншим світовим культурам. Але насамперед це стосується європейської християнсько-орієнтованої культури і з її сприйняттям людини як вінця творіння, як носія образу і подоби Божої. Саме на теренах майбутньої Європи вчення про внутрішню людину стало одним із невід'ємних конститутивних елементів, скажімо так, європейської ідентичності. Отже, автором статті, яку ми візьмемо за основу нашого дослідження, є Курт Фляш або Флаш, як його часто іменують. Він є професором філософії на пенсії у Рурському університеті в Бохумі, це Німеччина. Його стаття, від якої ми, до речі, лише відштовхнемося, а далі вже підемо своїм шляхом, має назву Цінність внутрішнього світу. І починає він свій нарис, цитуючи відомий заклик від Блаженного Августина. Це буде ключова постать у нашій бесіді, і з його твору під назвою про істинну релігію. І саме за допомогою цієї цитати і ми розпочнемо наш сьогоднішній випуск: не йди у зовнішній світ, вертайся в себе. Істина перебуває у внутрішній людині. Насамперед зауважу, що у нашому огляді ми будемо спиратися не лише на статтю згаданого професора, але й на інший дуже важливий твір. Автором цього другого нашого джерела є Чарльз Тейлор, канадський мислитель і один із провідних сучасних філософів світового рівня. Переважно Тейлор є знаним в усьому світі завдяки його величезній праці під назвою Секулярна доба. У цьому трактаті він аналізує всі етапи і основні причини секуляризації, тобто розцерковлення західного суспільства протягом останніх 500 років. До речі, за цю книгу Тейлор отримав дуже престижну премію Темплтона. Тобто це справді видатна, переламна робота. Зараз я якраз детально її досліджую. Вона вийшла в українському перекладі в двох частинах, і колись у нас обов'язково буде серія передач, присвячених цій праці. Але Тейлор є автором ще однієї не менш важливої, але не настільки популярної книги, що має назву Джерела Себе. Вперше ця книга побачила світ ще у 89-му році. А ось український переклад вийшов у видавництві Духи Літера у 2005 році. І ось у цій своїй книзі Тейлор розмірковує над процесом формування людини епохи Модерну. Він у глобальній такій історичній перспективі, ще з часів античної філософії, до ХХ століття, досліджує цей процес становлення тієї ментальності, того саморозуміння, яке властиве сучасній людині. І у цій книзі є дуже цікавий шостий розділ під назвою У внутрішній людині. І саме у цьому розділі автор якраз і розкриває перед нами історію цього відкриття епохи пізньої античності, відкриття, яке полягало в тому, що людина це істота не тільки політична, це не виключно суб'єкт соціально-політичних відносин або елемент якогось класового утворення, так? а це є носій внутрішнього скарбу. Глибокого і багато в чому не збагненого внутрішнього світу. Отже, основна ідея полягає в тому, що відкриття феномену внутрішнього світу людини, увага до своїх внутрішніх духовних коливань, схильність до саморефлексії, до глибинного самоаналізу, самодослідження і так далі всі ці схожі за своєю природою явища з'явились саме у європейському цивілізаційному просторі. І наука навіть спромоглася виокремити найважливіші історичні етапи, коли відбулося ось це багато в чому революційне відкриття, сутність якого сьогодні, до речі, є очевидною для всіх. Але якби ось ви розповіли, наприклад, Платону або Аристотелю про те, що у вас є глибокий внутрішній духовний світ, який сповнений багатих там екзистенційних переживань, прагнень, вони просто покрутили пальцем біля скроні. На тому етапі становлення філософської думки людина сприймалася виключно як частина космосу, як елемент зовнішнього світу, як гвинтик, можна сказати, у глобальному м, впорядкованому світоустрої чи світобудові. Але невдовзі все змінилося. Спочатку це віднайдення внутрішньої людини відбулося на певному етапі розвитку саме греко-римської філософії, а вже згодом це відкриття було закріплене і розвинене. Древньоцерковною християнською аскетикою, тобто вченням про повсякденне духовне життя, а вже ще пізніше середньовічною містикою. Отже, перше відкриття неймовірної глибини та надзвичайної важливості внутрішнього світу людини належить давньогрецькій і трошки пізніше римській філософії. Перші натяки на щось подібне простежуються вже у творах. Епікурейців, скептиків, платоніків та перипатетиків це найважливіші філософські школи античності. Але найбільший внесок у це відкриття здійснили представники такої течії як стоїцизм. Найважливішими представниками стоїцизму є три ключові постаті, які є сучасниками, до речі, появи християнства: це перший Луцій Анней Сенека або Сенека, як кажуть. Він був вихователем римського імператора Нерона. Другий це вільно відпущений раб, котрий став філософом на ім'я Епіктет. А також третій це видатний філософ і водночас римський імператор Марк Аврелій. Ось ці три філософи здійснили революційний прорив у віднайденні та розкритті важливості внутрішнього світу людини. Але про те, чому саме вони. І що саме спонукало їх до такого відкриття, ми поговоримо про це у другій частині. А ось зараз варто сказати декілька слів стосовно іншого джерела, з якого постала ідея щодо внутрішнього світу людини. Вочевидь, я маю на увазі витоки християнської аскетики, тобто вчення про те, наскільки уважним повинен бути християнин до своїх глибинних духовних борінь, коливань. До поступового внутрішнього самооновлення, самовдосконалення, до духовного зростання і тому подібне. Звернімося до базових біблійних текстів. Звісно, перше, що спадає на думку, я думаю, це відомі слова самого Христа, які ми знаходимо у наступній євангельській історії. А як фарисеї запитали його, коли прийде Царство Боже, відповів їм: не прийде Царство Боже помітно і не скажуть ось воно тут, або он там. Бо Царство Боже всередині вас є. Також дуже важливим є текст, який належить апостолу Павлу із його другого послання до християн міста Коринф, де апостол втішає Коринфян наступними словами ми не сумуємо, але якщо зовнішня наша людина й тліє, то внутрішня день у день оновлюється. Ось ми бачимо чіткий наратив про існування внутрішньої людини. Значення цього тексту є цілком, я думаю, очевидним. Павло переконує своїх духовних дітей у тому, що будь-які зовнішні негаразди, хвороби, гоніння від римської влади, бідність, загальна, скажімо, невпорядкованість життя все це ніщо у порівнянні із тими скарбами внутрішнього світу із цією внутрішньою людиною, яка живе в тілі кожного з нас, і яку будь-які зовнішні негаразди лише що зміцнюють, загартовують та вдосконалюють. Але першим воїстину переламним твором епохи Патристики, золотої доби святоцівської писемності, став просто епохальний воістину трактат від того, кого ми вже згадали на початку випуску Блаженого Августина. Це його відомий твір під назвою Сповідь. Саме ця праця не просто вразила сучасників новизною тематики, так, якимись несподіваними зізнаннями автора, хоча й це там є. Але насправді сповідь просто започаткувала взагалі цілий новий жанр в історії західноєвропейської літератури. Фактично, це перший в історії твір, який містить в собі таку глибинну внутрішньо психологічну інтроспекцію, розлогі міркування про всі перепитії не лише зовнішнього життя автора, але й про коливання його внутрішнього світу. Тому я переконаний, що буде цілком доречним навести цитату зі згаданого переламного твору, де Августин ділиться своїм здивуванням щодо досить, скажімо, поверхневого ставлення його сучасників до їхнього внутрішнього світу. У мені зростало велике здивування, пише він. Заціпеніння охопило мене, оскільки люди проживають своє життя в захопленні гірськими верхів'ями, нечуваними морськими припливами, широкими водоспадами річок величу океану і шляхами зірок, вони, однак, при цьому забувають самих себе. Власне, Чарльз Тейлор у своїй згаданій вище праці джерела себе, пишучи від першої особи, підкреслюючи, ось згідно думки Августина, Бога треба шукати в таємниці моєї самоприсутності. Він навіть ближчий до мене, ніж я сам, і водночас безмежно вищий за мене. Він, цитата зі сповіді, глибше глибин моїх і вище вершин моїх. Бога можна вважати найглибшим впорядковуючим принципом у мені. Як душа надихає тіло, так Бог надихає душу. Він оживляє її. Як бачите, дуже гарні пишномовні, абсолютно зрозумілі слова при цьому. І ось в іншому місці теж Тейлор наполягає на важливій відмінності. Якщо раніше. Часто говорили і писали про пізнання Бога через дослідження оточуючого світу, так природи, гармонійної впорядкованості всього сущого. То тепер він наполягає на пізнанні себе, що це є не менш ефективним шляхом до усвідомлення величі творця. Те, що Августин обрав цей шлях, на мою думку, можна пояснити його прагненням показати, що Бога треба шукати не лише у світі. Але також, що важливіше, у самих основах особистості, якщо вжити модерну мову, Бога треба шукати в потаємній глибині самоприсутності. Ми натрапляємо тут на цілком нову доктрину моральних можливостей, у якій шлях до вищого проходить через внутрішню людину. Взагалі Тейлор дуже детально зупиняється на ролі Августина у процесі формування ідеї ось про внутрішнє життя. Тейлор поступово на багатьох сторінках розгортає ідею про те, що внесок Августина у самоусвідомлення тогочасної людини полягав у тому, що він сформулював цю концепцію, до речі, максимально богоцентрично. Для Августина не сама людина, а Бог є і тим світлом, яке сповнює душу людини. І джерелом того імпульсу, який спонукає людину до самопізнання, і тією невгасимою силою, як прийнято казати, благодаттю, яка надалі скеровує людину на її шляху до самопізнання та богопізнання. Ось що пише Тейлор з цього приводу. Згідно з Августином, Бога можна пізнати легше через створений ним лад, і у певному сенсі ніколи не можна пізнати безпосередньо. Крім як, можливо, в рідкісному стані містичного осяяння, приміром подібного до того, який пережив апостол Павло на дорозі до Дамаска. Проте, наш головний шлях до Бога не проходить через царину об'єктів, але пролягає в нас самих. Адже Бог це не лише трансцендентний об'єкт або принцип впорядкування ближчих до нас об'єктів, які ми прагнемо побачити. Передусім, Бог є для нас найістотнішою опорою. Та базовим принципом нашої пізнавальної діяльності. Бог це не лише те, що ми прагнемо бачити, а й те, що надає оку здатність бачити. Тому світло Бога не лише перебуває зовні освітлює лад буття, як це було в Платона. Це також і внутрішнє світло. Це світло, цитата з Євангелія від Йоанна, яке освітлює кожного, хто приходить до цього світу. Це світло в душі. Ось ця цитата Тейлора прекрасно передає глибинну сутність Августинового вчення про те, що Бог є не тільки творцем впорядкованого Всесвіту, але водночас Він є тим, хто осяює своїм світлом наш багатий і незвіданий внутрішній світ. Це саме він спонукає нас до уваги по відношенню до свого мікрокосму, як писали оці церкви. І він же надає нам здатність чесно, тверезо аналізувати свій наявний духовний стан. Втім, наостанок, я хотів би додати ось що. Чарльз Тейлор наполягає на непересічній ролі Августина. І це цілком зрозуміло і справедливо. Але насправді, якщо хто добре знайомий зі східними отцями Православної церкви, для нього такий наголос канадського філософа на ролі лише Августина буде виглядати трохи дивним і непропорційним. Насправді, якщо ми зазирнемо у бесіди на шести днів святителя Василія Великого, наприклад, ми там знайдемо наступне повчання, у якому йдеться абсолютно про те саме, про що писав Августин: Ретельна увага до себе дасть тобі достатнє керівництво і для пізнання Бога. Адже якщо ти чуєш себе, ти не будеш мати потреби шукати слідів творця в облаштуванні Всесвіту, але в собі самому, неначе в якомусь малому світі, Побачиш велику премудрість свого творця. Ось, будь ласка, нагадаю, що святитель Василій Великий був старшим сучасником Августина. Василій перейшов у вічність за декілька десятиліть до Августина. І ось таких думок досить багато у інших східних отців: у рідного брата, до речі, святителя Василія Великого, у Григорія Низького. Теж є розлогі роздуми на ту ж тему і з тими ж висновками. Тому постать Августина, скажімо так, є безумовно вагомою. Але не надто справедливо все ж таки говорити про те, що він нібито має якусь монополію, якісь непохідні авторські права, да, умовно кажучи, на винайдення концепції внутрішнього світу людини. Отже, друзі, сьогодні ми з'ясували сутність відкриття внутрішнього духовного світу в контексті християнства. Ми побачили первинні біблійні витоки цієї ідеї. Також ми коротко окреслили тих греко-римських філософів, так, які навіть ще задовго до Августина. Віднайшли ось цей внутрішній скарб, це Сенека, Епіктет і Марк Аврелій. Але у вас може виникнути питання: якщо для християнських мислителів основним джерелом їхніх міркувань було, вочевидь, святе письмо, то з яких передумов виходили згадані філософи, що спонукало їх перейти від сприйняття людини як політичної істоти до вчення про існування внутрішнього світу? Повинен ж був втрапитися якийсь поштовх, так? якийсь імпульс, або, як кажуть, якась потужна спонука до того, аби люди замислились над всіми цими речами. Так от, через тиждень, у наступній частині нашого розлогого огляду про витоки європейської цивілізації, ми детально дослідимо ті соціально-політичні чинники, які спонукали видатних мислителів, і античних філософів, і отців церкви абстрагуватися від оточуючої дійсності. І здійснювати внутрішню еміграцію, умовно кажучи, занурюватися в глибини самих себе і віднаходити там абсолютно новий, небачений до того світ. Як це не дивно, але насправді саме глобальні політичні зрушення та перетворення, масштабні соціокультурні метаморфози, скажімо так, були основним рушійним мотивом для занурення великих представників тогочасної інтелектуальної еліти в глибини самих себе. Але детально про все це вже через тиждень. Тож до зустрічі, і нехай Господь всіх вас оберігає.